Ну і про ситуацію у Кривому Розі на цю мить, про стан постраждалих, про необхідну допомогу людям поговоримо коротко з Євгеном Ситниченком, начальником Криворізької районної військової адміністрації. Вітаю вас і дякую, що ви долучилися, знайшли час. Доброго дня. Сьогодні вночі рашисти знову атакували територію нашого району, а саме міста Кривий Ріг, двома балістичними ракетами. Дякувати Богу, що всі живі, але є постраждалі. Це 17 чоловік отримали поранення. 8 з них знаходиться в лікарні. Один працівник ДСНС під час повторного удару отримав легкі поранення. Зараз люди знаходяться в лікарні, і одна людина була прооперована. Стан їхній розцінюється як середньої тяжкості. Вся необхідна медична допомога надається з боку лікарів. Рятувально-пошукова робота служби ДСНС завершилась о 2-й ночі. Зараз на місці події розгорнуті штаби і місцевої влади, і волонтерів. Надається вся необхідна допомога задля швидкого відновлення зруйнованих квартир, будинків. Це в основному були вибиті вікна, понівечені криші, ОСБ, плівка видається міською владою. Також здійснюється подворовий поквартирний обхід, збираються заяви. Зараз уже 50 заяв отримала місцева влада задля отримання допомоги від органи місцевого самоврядування. Також на місці події працюють психологи, надають допомогу людям, тому що емоційний стан також надважливий для людей. Тож ситуація контрольована, на превеликий жаль, маємо досвід в таких моментах, уже не вперше. І хочу подякувати службам ДСНС, поліції і патрульній поліції. Завдяки їхній швидкої оперативній роботи було з будівлі виведено люди швидко і до повторного удару, і надана вся первинна медична допомога для того, щоб змогли доправити до лікарні. Я впевнений, що це і врятувало життя. Дякую хлопцям за їхню роботу. Ситуація зараз вже налагоджується. Завершуємо прибирання, завершуємо наводити, скажімо так, порядок після таких руйнувань. Ось така ситуація на цю хвилину. Пане Євгене, дозвольте ще одне запитання. Куди відселяють тих людей, які залишилися без житла внаслідок удару? Без житла не залишилися, люди не зверталися задля відселення. Якщо така буде потреба, в нас є можливість переселити людей до тимчасового проживання і надати таку можливість. Звернень щодо такого питання не було. Ну, Богу дякувати, що називається. І хочу запитати, чи постраждала інфраструктура, ну, якщо можна про це говорити. І якщо постраждала, то чи можливий її ремонт? Так, ремонт можливий, скажімо так, є руйнування, але відремонтувати можливо. Щодо інфраструктури, давайте не будемо говорити, все відремонтується. Ваша версія, що робить Росія? Вона намагається нас залякати, залякати жителів Кривого Рогу, чи це просто вбивство, і вони насолоджуються? Ну, я думаю, що це терористичний акт, залякування, і ми знаходили на місці події такі поражаючі елементи, які в ракетах. Це не тільки був підривний, а ще розрахований на ураження живої сили. Вони вбивають українців, роблять геноцид, і кожна ракетна атака, звісно, це момент залякування, щоб люди зламалися і почувствували, скажімо так, безкарність і могутність цієї Росії. Але це не так. Вони слабкі і боягузливі, тому що б'ють здалека і не можуть нічого зробити на полі бою і намагаються нас переламати. Але сталеве серце України трималося і буде триматися, і ми не здамося, це звісно, і будемо далі наближати нашу перемогу. Робимо все можливе. Всі працюють задля перемоги, і багато хто виконує ті завдання і допомагає Збройним силам України. Всі підприємства нашого міста і району працюють задля перемоги. Пане Євгене, дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. Миру і спокою всім жителям міста. Дякую вам. Це Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.